ти задоволений з того, що ти прожив день так, а не по-іншому. Слухай своїх дітей, відчувай свою дитину, почуй її. Ми працюємо заради людей. Любов. Вміння любити когось окрім себе. Робіть добре те, що, власне, виходить у вас з серця. Свою кар'єру я розпочала, власне, в стінах школи-інтернату номер 2. Згодом я перевелася на державну службу. Основний акцент – здійснення заходів соціального захисту, спрямованих на захист прав та інтересів будь-якої дитини. На сьогодні дуже поширена категорія справ спори в частині визначення місця проживання дітей з одним з батьків. Стається так історично, що подружжя стає колишнім подружжям, і, безумовно, якщо це подружжя, в якому є діти, і, власне, колишнє подружжя не може мирно врегулювати, з ким буде на сьогодні проживати дитина з цієї сім'ї, виникає спір. Орган опіки і піклування спрямовує свою діяльність на медіацію між двома батьками, в результаті якої би дитина захищена була в психологічному аспекті. Насправді дитина – це є дуже чутлива індивідуальність, це як лакмусовий папірець, незалежності, чи це куплена дуже дорога модель машини іграшкової, чи мама просто пригорне до себе і скаже: ти мені настільки дорогий, що я без тебе не проживу. Власне, ми, як орган опіки і піклування, зокрема служба у справах дітей, де працюють фахові психологи, працівники, повинні настільки розпізнати цей спір, в глибину зануритися, що насправді хоче дитина. Емпатія. Наступне – це доброта. Тому що людина, яка не буде володіти добром, не буде, наступне, мабуть, це вже вміння любов. Вміння любити когось окрім себе, вміння подарувати частинку себе комусь, бути альтруїстом. Тому що людина, власне, працюючи в соціальній сфері, це має бути дуже комунікативна особа. Вона має настільки закрутити комунікацію, взаємозв'язки між індивідуумами, щоб в результаті отримати, власне, діалог, а не монолог. Прийняти людину в дружелюбній атмосфері. Нам завжди Андрій Іванович звертає увагу. Ви працюєте для мешканців, ви працюєте для людей. Тому ми, всі працівники соціальної сфери, наше гасло, ми працюємо заради людей, мешканців міста Львова, навіть іноді нівелюючи своїми якимись певними проблемами. Історій дуже багато. Говорити про честь і совість мені, напевно, можна ілюструвати дуже багатьма випадками життя. Я вам хочу навести приклад один з життя. Власне, нещодавно свідками ви були телефонної розмови, подзвонив чоловік, який з дружиною, маючи діагноз безпліддя, не змогли народити, власне, з об'єктивних причин, медичних показників власних дітей. І в них традицією, коли вони усиновили хлопчика, в них традицією стало, що завжди напереддень свята Миколая вони привозять подарунки в сиротини, звідки, власне, вони брали цю дитинку. І це вже ця традиція продовжується дуже багато років. Я вам хочу сказати, власне, я захоплююсь такими людьми, котрі пам'ятають про те, що в їхньому житті в один момент, бо, власне, в цих людей, коли я розмовляла по телефону, в них це дійство відбулося напередодні свята Миколая. Так сталося, що я перетелефонувала до них і кажу: ви знаєте, ви скоро станете батьками, я вам хочу запропонувати кандидатуру чудового хлопчика, який, я не маю сумнівів, вам сподобається. Коли вони приїхали, подивилися, чоловік зразу сказав: це наш син. Вони зразу придумали ім'я, це зразу був Богданчик, це була Богом дана дитина. І наскільки, власне, це подружжя зараз, вони дуже успішно функціонують. Дитина в них найулюбленіший син, вони вже навіть думають про другу дитину, власне. Але ці люди поступили дуже
з щирістю і щедрістю, власне, по відношенню до інших дітей. Цих людей штовхає це робити добро, оскільки вони оцінили то добро, яке їм було зроблено. Хочу розповісти про ще один, власне, прояв людини гідного вчинку, який достоїн поваги, захоплення. Це, власне, жіночка, така собі непоказна зовнішньо жіночка, але світиться зсередини, як, власне, проміння янголом. Так склалося, що вона народжувала в одному пологовому будинку, де народжувала зовсім стороння жіночка, яка з нею познайомилася, вони зійшлися, і десь так певний час вони товаришували, і сталося так, що ця жіночка померла, і в неї залишилася глухоніма дитина. І, власне, склалось так, що оскільки ця жіночка була одинокою, ніхто з родичів не захотів взяти цю дитину під опіку. Ця жінка, маючи хвору дитину з вродженою вадою серця, маючи двоє інших дітей, не будучи абсолютно здоровою сама, взяла на себе відповідальність, що вона мусить потурбуватися про цю глухоніму дівчинку, оскільки це остання воля її матері. Як це нескладно було для неї це рішення, вона погодила з своїм чоловіком і пояснила, я мушу це зробити, і чоловік її підтримав в цьому рішенні. Власне, цей вчинок демонструє, наскільки ця людина, котра мала дуже великий життєвий проблемний сценарій свого життя, вона погодилася зробити, власне, в житті цієї дитини все. І навіть коли вона тепер приходить зі своїми дітьми і приходить з цією глухонімою дівчинкою, я не помічаю абсолютно різниці по відношенню до своїх дітей, як і до цієї дівчинки Ілони, тому що вони дуже гарно комунікують. В помешканні вони всі між собою виконують певні соціальні ролі. Вони вивчили жестикуляційну мову, щоб на початках мати мінімум досвіду для спілкування з цією дитиною, оскільки це було першою проблемою. Транспорт, школа, оскільки школа була не спеціалізована, а загальноосвітня, де була інклюзія, оскільки вони не хотіли, щоб дитина, котра втратила маму, котру під опіку не взяв ніхто з родичів, ще опинилася в незвичному середовищі, де би все від неї відштовхувало. І, власне, тому цю дитину взяла, власне, ця жіночка, і зараз вони дуже гарно всі проживають в гарному будинку, але що основне, цей подвиг, він достойний для наслідування, тому що це насправді був подвиг. Я вважаю, що якщо б таких людей, здатних на такі вчинки, було побільше, було б досягнено набагато позитивніших результатів. Напевно, найбільшою радістю в моєму роботі є, коли я виграю певне судове засідання, де ми маємо позитивне рішення, скажімо, що сім'ю не виселили з займаного помешкання, де виселяли. Коли, скажімо, через непогашений іпотечний кредит батьків не змусять, тобто закриють виконавче провадження, оскільки буде проведена реструктуризація його погашення боргу. Тішуся тоді, коли, власне, зустрічаю на своєму шляху людей, котрі здатні робити щось добре для інших дітей. Дуже багато зголошується волонтерів, людей, просто звичайних пересічних львів'янин, які приходять і кажуть, чи є сім'я, яка потребує нагальної допомоги. І я тут же, власне, для цієї людини даю контакти, погоджую, дзвоню зразу до цієї мами, кажу, ви знаєте, я знаю, що у вас є проблема в продуктах, скажімо, в тому-то взутті. Зараз підійде людина, відчиніть її, тому що це людина, яка зголосилася вам допомогти. От в такі моменти я дуже дійсно тішуся. Коли ти прийшов в дитячий будинок і приніс гостинці, ти бачиш усміхнені обличчя дітей, ти тішишся з того. От ти, зачинивши кабінет, ти йдеш додому і ти просто посміхаєшся про себе. Ти задоволений з того, що ти прожив день так, а не по-іншому. Напевно, те, що я потрібна на даному етапі тут, де я є. Коли в мене стаються певні перетрубації на роботі, але коли, власне, цей ризик, ця небезпека минає, ти тішишся з того, що ти можеш прожити день, коли до тебе хто би не прийшов в ці двері, і людина вийде, вона буде задоволеною, і говорячи тобі слова «я дякую, що ви мені допомогли», хоча на цей момент ти міг просто людині тільки консультаційно допомогти, просто вислухав її і скерував в потрібне русло. І людина, вийшовши, вважає, що ти настільки багато для неї зробив, що
просто вислухав її. Так, це може іноді забрати багато робочого часу. От я почну з себе, я налаштовуюся на позитив. Як би день прожитий не склався, ти все одно його проживаєш на позитиві, на одному подисі, з любов'ю, з добром, з відкритістю до людини. І я думаю, якщо би кожен так, власне, діяв в повсякденному житті, було б набагато легше було функціонувати всім. Тому що люди просто відкриті, вони хочуть, щоб їх вислухали, щоб з ними поділилися певним чимось. Навіть іноді певний багаж знань, досвіду, який ти маєш, ця людина, ти просто здатен його зворотньо передати іншій особі, і на даному етапі цього достатньо. Говорити те, що я хочу робити добро, це і є вже життєве кредо. Те, що я роблю тут, наскільки я зможу покоригувати, зав'язати контакт із будь-якими майбутніми опікунами, прийомними батьками, з вихователями дитячого будинку сімейного типу, з усиновлювачами. Власне, напевно, від цього залежить, як зірка складеться в подальшому в долі цих дітей. Тому що, прийдучи в будинок дитини, де є багато дітей, саме, власне, ця одна дитинка підлягає тому, щоб ця пара з нею налагодила контакт. Іноді люди приходять і вони кажуть, ми не знаємо, як завести бесіду з маленькою дитиною, вона просто бавиться. І кажу, а ви спробуйте просто опуститися до рівня цієї маленької дитини. Повзає вона, поповзайте з нею. Гортає вона книжечки, несучи небелиці, гага і не вимовляючи певне мовленнєве наслідування. Робіть те саме, і в такий спосіб ви проявите зацікавленість до цієї дитини, і вона буде ловити візуально ваш контакт. Бо діти, вони є дуже хорошими психологами, вони є дуже чуттєвими, і вони, власне, такі речі дуже швидко вловлюють. І, власне, наскільки, напевно, я можу помітити ресурс цих людей, дає можливість мені в подальшому змоделювати, в яке русло треба скерувати цих людей, щоб був цей місточок між дитиною і ними. Потрібно самому бути хорошим прикладом для оточуючих. Тоді позитивні зміни в тобі і в суспільстві не примусять себе чекати. Анастасія Нових. Це, напевно, всі люди, котрі здатні на добрі вчинки. Що я підрезюмовую під добрими вчинками? Під частинкою подарувати себе – це вже є добро. Поділитися з ближнім порадою – це вже є добро. Вислухати когось – це вже є добро. Якщо потрібна реальна допомога цій людині, здатність допомогти. В мене був випадок в практиці, коли подружня пара отримала скерування для знайомства з хлопчиком, який перебував в дитячому дошкільному будинку. І я, як керівник служби, супроводжувала їх для їхнього знайомства з дитиною. Коли ми прийшли в групу, власне, побачення відбувається в іншій залі, щоб не травмувати психіку інших дітей, котрі є вихованцями цієї групи, оскільки зразу діти підбігають і питають, до кого ти прийшов, до кого ти прийшла. Коли ми прийшли в групу, щоб, власне, взяти тільки цю дитинку, ці люди, кандидати в усиновлювачі, принесли гостинці для багатьох дітей. Вони просто хотіли залишити ці гостинці в групі. І, власне, коли вихователь підійшла, щоб взяти дитину, з котрою ми прийшли знайомитися, підбігла дівчинка, вчепилася за ногу, власне, батьку, кандидату в усиновлювачі, і каже, тато, де ти так довго ходив? Я тебе цікала, тебе нема. Батько настільки отерепів, він каже, він на жінку, жінка на нього, він взяв дитинку, підняв на руки, пригорнув до себе. Він вийшов і каже, ми не будемо знайомитися з хлопчиком, до котрого ми прийшли. Ми би хотіли запитати, чи ми би могли усиновити цю дівчинку. І ви собі не можете уявити, скільки коштувало митарств, чекання, судових дебатів, щоб ми цій дитині в подальшому зробили статус, який би він підлягав до того, щоб дитину могли усиновити ці люди. І з якою напористістю ці люди йшли до поставленої мети, оскільки вони казали, ми не хочемо іншої дитини, ми хочемо саме цю дитину, оскільки це вона нас вибрала насправді, а не ми її. Ми прийшли, каже, з очікуваннями до хлопчика, зовсім з машинкою в подарунок і все решту.
І як би не склалося взагалі життєвий сценарій, але склався він так, що на сьогодні ця дівчинка виховується в їхній сім'ї, і вони дуже щасливі. На все воля Божа. Я би їм порадила, щоб вони для себе перше треба почати з того, що внутрішньо штовхає тебе особисто на цей вчинок. Що штовхнуло тебе? Почати задати питання свого власне внутрішнього єства. Що штовхає мене до цього вчинку? Наскільки я хочу цього, власне, бути наставником для дитини? Друге питання. Що штовхнуло мене до прийняття цього рішення, власне, бути наставником? Третє твердження, яке, власне, в алгоритмі дій мало би мати місце. Чому, що спонукало мене до цього? Четверте. Хто буде моїм об'єктом і наскільки я зможу допомогти цій маленькій душі? І п'яте, заключальне, піти відвідати будь-яку дитину в сиротинці, в закладі, в інтернатному, яка потребує певного виду наставництва. І це вже буде достатньо, щоби зрозуміти, чи потрібно це реалізовувати, чи ще не на часі це робити зараз. Якщо людина крізь себе пройде через ці твердження і вона отримує на все ствердні відповіді, я знаю, чому я це роблю, що штовхнуло мене до цього, скільки я маю такий потенціал, досвід, бажання подарувати частинку себе комусь іншому, тоді це штовхне до того, що ноги самі приведуть до об'єкта, який в подальшому буде слугувати наставництву. В першу чергу я в своїй команді ввела певні правила, тому що я люблю працювати командою, коли ми маємо певні встановлені правила, коли кожен цих правил дотримується. Те, що в нас кожному є людський фактор, тим не менше є робочі стосунки, які підлягають негайному вирішенню, мозговому штурму, оперативному втручанню, в правильному плануванні і організації свого робочого часу. Але, власне, наскільки ми між собою добре комунікуємо, від цього залежить, власне, організація нашої діяльності. І, зокрема, моя діяльність як керівника власне, цього маленького мікросоціуму згуртувати так і закрутити механізм, щоб всі зайняті були протягом цілого робочого дня. І водночас, щоб і в них залишався ще час на мінімальний відпочинок. Коли ми зустрічаємося зранку, п'ємо каву і ділимося, що хто з нас зранку за сьогоднішній день має на меті зробити, і каже, в мене накладка, оскільки часто-густо буває так, 2 судові засідання в 1 годину, в 1 день, ми починаємо конструктивно зразу вирішувати, хто би міг взяти на себе одне судове засідання, інше. І, власне, чим я завдячую своєму колективі і, власне, тим людям, які працюють поруч зі мною, в нас є завжди взаємопідтримка один одного, в нас є взаєморозуміння того, що нам потрібно допомогти один одному, коли, власне, виникають певні робочі моменти. Коли, скажімо, ти затримуєшся під час одного завдання, не встигаючи на інше завдання, завдяки моїм працівникам, їхньому підходу до роботи, вони десь, скажімо, команда розуміє настрої, котрі йдуть від мене. Ви є всі для чого тут? Для того, щоб робити все добре, якісно, з позитивом. І навіть якщо виникають певні стресові, екстремальні ситуації, я завжди намагаюся або з почуттям гумору підійти до цього, або, скажімо, зорганізувати так роботу, щоб ми знайшли вихід з ситуації максимально стислі терміни. Соціальному працівнику, то я би побажала, думай про те, що ти є створений заради людей, а не людина заради тебе. Якщо говорити про батьківський потенціал, власне, про батьківське бачення, я би, власне, тезу дала, що слухай своїх дітей, відчувай свою дитину, почуй її. Наскільки батьки будуть чути своїх дітей, відчувати серцем, душею, комунікувати з ними. Власне, це є достатній батьківський потенціал, який реалізується, коли він йде до дитини. Якщо для педагогів, для працівників соціальної сфери в цілому, просто робіть добре те, що, власне, виходить у вас з серця. Не потрібно ставити собі якихось алгоритмів, досягати якоїсь високої планки, читати методики закордонні, як вони працюють там.
можна моделювати виховний досвід інший, котрий впроваджувати в нас на практиці. Будь-яка інновація заслуговує на увагу. Я не кажу, що я відкидаю, але повірте, не такий вже був Макаренко недолугий, котрий створив власне свою виховну комуну. Не такий був Сухомлинський, коли проводив школу під відкритим небом і навчав цьому, як на сьогодні вчитель, проводячи природознавство, просто встане з шкільної парти, виведе 20 маленьких пташенят на вулицю і скаже: сьогодні ми будемо говорити про опади. А давайте подивимось на ваш погляд, коли падає дощ і краплинки спускаються, наскільки фахово педагог зможе подати свій творчий матеріал, настільки дитині буде цікаво вчитися. Я була на сьогодні молодих педагогів в багатьох закладах на відкритих заняттях, які настільки цікаво, доступно вміють подати матеріал, що мене захоплює молодь з освітньої фундації, власне, наскільки вона вміє і відкрита до душ дітей.